Безкоштовно до кордонів Євросоюзу перевізник з Рівного проводить масштабну гуманітарну програму. Усі маршрутки, які раніше курсували до столиці, спрямував для евакуації. Перевозить лише жінок з дітьми та стареньких людей. Як працює гуманітарна програма, розкажуть наші кореспонденти. Це вже 13-та колона до кордонів Євросоюзу. 7-8 комфортних автобусів щодня евакуйовують жінок з дітьми, бабусь та дідусів. На рейс запис за телефоном, проїзд безкоштовний. Алла до Польщі вивозить сина Дениса та доньку Вероніку. Дуже потрібні, тож зберегти мам, дітей. Величезне просто дякуємо, хто може поїхати заради діток. Перебути там поки спокійніше і скоріше вернутися додому. Акцію перевізник назвав «Нехай діти не бачать війни». Власними силами йому вдалося вже евакуювати 1700 людей. Серед них діти, жінки, пенсіонери та люди з інвалідністю. Є сліпі, є інваліди, є коляски, є мама і 5 малолітніх дітей з колясками, з собаками. Ставимо додаткові машини, все організовуємо, зараз пробуємо сконтактувати з європейськими волонтерами, щоб людина, яка сідає, наприклад, яка вийшла із гарячої точки Буча, Ірпінь, і щоб ми їх перегружали прямо на кордоні, і вони їхали до місця призначення. Біженці їдуть організовано. Колону супроводжує поліція. Пальне перевізнику надає місцева мережа заправок. Ініціатор акції домовляється з європейськими волонтерами, щоб ті заздалегідь готували прихисток для пасажирів евакуаційних рейсів. Анна Яцюк, новини Рівного.